Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар. Зараз я вам поставлю платівку відомої колись польської естрадної співачки, акторки театру і кіно Ірени Андерс. Але мало кому відомо, що її справжнє прізвище – Яросевич. А доля тісно пов'язана з Україною і Прикарпаттям, зокрема. Ця талановита українка жила в складний для нашої держави час. Зрештою, коли він був легким. Мати Олена походила з польської шляхти і була рідною сестрою визначного диригента, композитора Остапа Нежанківського, якого поляки розстріляли 1919 року. Батько Ірини, греко-католицький священник Микола Яросевич, був інтернований австрійцями на фронт 1914 року. Опісля став капеланом Галицької армії, один із полків яких було розквартировано в Коломиї. Сама Ірина виховувалася в сестер чину святого Василія Великого. Разом із братом Анатолем належала до української скаутської організації «Пласт», де також таборували молоді тоді Бандера та Шухевич. 1926 року родина Яросевичів замешкала у Львові. Іринка зростала в родині, де плекалася любов до музики, мистецькі сталі традиції. Саме тоді, у львівський період, випробувала себе в естрадному жанрі, як джаз-вокалістка-скрипаля Леоніда Яблуновського на псевдо Ябця. Учасниками джазового оркестру, зокрема, були земляк з Коломиї Анатолій Коз, згодом відомий композитор Коз Анатольський та Богдан Веселовський. Ірина співала Богданові пісні і не щулася, як стала музою та першим коханням музиканта. Рената Богданська, саме таким, невдовзі стане її сценічний псевдонім, з яким прийде до неї справжня слава. Навчання у Львівському інституті музики, виступи джаз-бенду перервалися вибухом німецько-польської війни восени 1939 року. Ірина, перепрошую, вже тоді пані Ірен, була першою дружиною,
польського актора та музиканта юдейського походження Гвідона Боруцького, з яким після битви при італійському Монте-Касино вперше виконала пісню з довгою, але промовистою назвою «Червоні маки замість роси п'ють польську кров». Pom'я дольче мустика, che sai parlarmi ancor d'amore, nell'estasi infinita, t'ascolta sempre il mio cuore. З захопленням радянськими військами Львова Ірена виступала по всьому Радянському Союзу. А якось давала концерт для польських вояків другого корпусу, так звана армія генерала Владислава Андерса, сформована там же, в СРСР. Звідтіля разом із ним й тікала через Іран, Ірак, Палестину та Єгипет, аж до Італії. Отримала звання поручника війська польського. Після війни, уже замешкуючи в Лондоні, Ірена Андерс стала справжньою іконою для польської діаспори. Вона успішно концертувала з Західною Європою, записала приблизно 1000 пісенних творів, 100 з яких вийшли на платівках. Знімалася у художніх фільмах з такими зірками італійського кіно, як Анна Маньяні, Вітторіо де Сіка. Цікаво, що сам Андерс мав певний авторитет у європейської політичної еліти. Це, власне, з його подачі. Англійці не видали полонених українських повстанців та дивізійників в Радянський Союз на явну смерть чи сибірські поневіряння. Здавалося, на схилі віку про нашу краянку зовсім забули. Не згадували і в українських емігрантських колах. Адже з українського вона перейшла в польський табір. Зрадниця? Ні. Вона радше одягнула іншу маску, увійшла в іншу роль. Вона – актриса, людина сцени, у якої просто не залишалося шляху назад. Однак на схилі віку, вже повдовівши, Ірена Андерс Яросевич знову заспівала українською. Записала навіть кілька шлягерів, які поклав на нотний стан її перший композитор і коханий Богдан Веселовський. Я знову тобі, на тебе знову кладу любов свою в рядки. Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.